Рицарські бої, козаки та їжа на вогнищі. Ні, не середньовіччя. Масляно відзначали у Вітовському районі. Святковий концерт, частування народними стравами та узваром. Далеко не все, що очікувало на присутніх. Свято зустрічі весни в такому форматі Вітовський район відзначає вже четвертий рік поспіль. Але в 2017-му організатори дещо змінили формат заходу, долучивши до святкування більше народних майстрів. Сьогодні проходить таке народне гуляння Масляна, де беруть участь дуже багато народних майстрів. Сьогодні роздаються блини, сьогодні буде роздаватися узвар. Сьогодні до нас приїжджає інтернати діти і гості корабельного району. Присутнім надали можливість доторкнутися до середньовіччя. Лицарі продемонстрували бойові вміння на різних типах зброї. Будут показаны поединки на различном типе оружия, щит-меч, боевые посохи, ну и более поздний период, это 17 век, дуэльное фехтование, шпага, кинжал. Окрім театралізованих вистав за участі козаків та лицарів, на присутніх чекала традиційна страва масляної – млинці, які мають свою історію ще більш давню, ніж саме свято. Ми хочемо відтворити ті традиції, які у нас були тут раніше, тому що, бачите, масляна, ну це трошечки, мабуть, неправильно. Да? Насправді це сиропусний тиждень був, да? Це свято Колодія. От я вам скажу так, що це, мабуть, останній рік, коли ми святкуємо масляну, а вже наступного року ми будемо дійсно робити свято Колодія, те, що стосується нашої української культури. По завершенні народних гулянь люди одне в одного просили пробачення, як це заведено у прощену неділю. Дехто має плани відвідати лазню, бо Великий піст треба зустрічати, очистившись душею та тілом. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.